Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Співак і автор з Буковини, тепер Міша Марвін, колись Майк Бейс і за паспортом просто Михайло Решетняк. Він же, брат української співачки Таяна, теж знімає вершки з того, що на Росії. Отримує гонорари, знімає кліпи, пише пісні і виступає з концертами. Така от ідилічна картинка, якщо на мить забути, що істинне ім'я артиста – зрадник. Я вважаю, що в кожному конфлікті можемо договоритися. І люди нормальні договарюються во всіх любих конфліктах. Взагалі, натяки на готовність прогинатися і домовлятися були ще у 2015-му, коли на перспективного автора звернув увагу росіянський лейбл Black Star. І не те, щоб це була пропозиція, від якої неможливо відмовитись. Але ж робота в Москві так вабила українських недозірок. Багато не треба. Комплекс меншовартості, гроші, і Міша Марвін заковтнув гачок. Вроді все красиво, но внутрі темно, ти мене хотіла за собою на дно. А далі бабки, дівчата і кар'єра. Простий чернівецький парубок, який був на розігріві у Віктора Павлика, почав працювати аж у цілим Тімоті. Це той самий репер-путініст, який потякав, що полізе в окопи і убиватиме українців. Але лазить тільки від сцени до сцени, співає про найкращого друга, про якого весь світ знає, що він не Владимир, а дехто на літеру Ху. Мій лучший друг – це президент Путін. Дивина. Але після початку повномасштабного вторгнення Міша Марвін крихти порядності ще зберіг. Він засудив дії Росії і навіть повідомив, що розриває контракт із Black Star. Більше не називатиметься Мішою Марвіним, адже це ім'я належить лейблу країни-агресорки. Спойлер, це була не мега-жертвена жертва. Термін угоди і без того спливав. Зараз любое моє слово, розумієш, я спалюсь. А потім, мабуть, гроші скінчилися, а разом з ними оті крихти свідомості, чи як воно буде на зрадницькому. Музикант оголошує, що передумав, мовляв, повертається на Росію, залишиться Марвіном та кришитиме бабло далі. І який фантастичний збіг! Усі пости артиста із засудженням війни хутко зникли, не інакше. Магія. Це розворот перед походом 180 градусів. Обычно это делается с использованием ручного тормоза. Колишній Михайло Решетняк почав з посиленим завзяттям клепати романтичні пісні мовою окупантів. Виконував їх і сам, і дуетом, з ким тільки не співав. Раніше запроданець записав трек зі своєю землячкою і теж відомою зрадницею Ані Лорак. Наша улюблениця. Не побоюся цього слова, символічний крок, тобто трек. Я просто ухожу на всі жах. Пробачити і справді складно таку зрадливу безхребетність цих псевдоукраїнців. Але Міша Марвін зрозумів, що образ меланхолійного романтика – саме те, що треба скрепним жіночкам. Не Стас Михайлов, звісно, та все попереду. Сльозливі кліпи, слиняві фотосесії зі співачками, чим не кар'єра. І вершина – дует із Валерією, путіністкою, яка влаштувала сеанс спіритизму. І, можна сказати, воскресила давно мертвого шанувальника терористів Кобзона. Странна моя, Треба сказати, що Міша Марвін виглядає все ж таки краще, ніж Кобзон. Але все тимчасово. Втім, чи настільки він відданий російській сцені? Поки платять. Так. Його любов така радка, срок годності і цього. Міша Марвін платить окупантам податками, з яких фінансують ракети і так звану СВО. Хоча карма артиста-запроданця наздогнала. Точніше, пройшла по дотичній. Зрадливого автора пісень у Москві взули аферисти на ріелторській схемі. Типу, здали Міші житло, а насправді видурили понад чверть мільйона рублів. І як там у кримінальній хроніці? Спритники хутко зникли. У мене був опит.
Міша Марвін насправді втратив значно більше. Росіяни вирішили, що він недостатньо відданий зрадник і покарали у традиційний спосіб – скасуванням концертів і навіть корпоративів. Решетняк, а це нагадає його справжнє прізвище, мав виступати у ресторані Владикавказу. Але його відшили. Лезгінку не вивчив. Я был страшен, я был таким деревом, знаешь, так. Вот прям буф. Сейчас я немножко уже стал эластичней. Іноді і справді краще бути не настільки хитро зробленим. У випадку Міші Марвіна його еластичність грає з ним злий жарт. Скасовують концерти на Росії, та й у Європі його не бажають бачити. Так, Решетняку заборонений в'їзд у Латвію та Естонію. Гастрольний тур, який планував артист-запроданець, накрився мідним тазом. Або чорною зіркою Black Star, understand? Мені не виходить петь там веселі пісні, тому що все одно є грусть в моєму голосі.